Привіт, друзі! Всіх вітаю на нашому каналі. Починаємо сезон копання картоплі. Будемо розпочинати його із копання такою мотоблочною картофлекопалкою саморобною моєю. Копалка повністю справна. Копаю я нею небагато, тому що в основному вся нагрузка йде на трактор. А є пару городиків, де трактором, як завжди, неможливо заїхати. І виручає, як завжди, мотоблок із цією копалочкою. Копалка в мене вийшла неважка. І отут по центру, бачите, приварив такий гвинт, шпильку, на який вішаю грузи для того, щоб її піднавантажити, щоб менше її шатало в сторони. Робота з нею не дуже така комфортна вийшлася, не так, як я сподівався. Надивився я багато відео про ці копалки за таким зміщеним оцим валом. Не по центру він стоїть, оцей вертикальний вал, а зміщений. Такі копалки чудово працюють з тракторами на невеликій, зовсім невеликій швидкості. І бажано, щоб було поменше бур'яну. От. Зробив її для мотоблоку. В принципі, вона копає хорошо, але є дуже такий дискомфорт в цьому коливанні в сторони. Тобто, як вона працює так само, як кач, в качки хвіст, от, так само тиліпає і оці ручки на мотоблоку. Це по-перше. І по-друге, оскільки в неї зміщений цей центр оцього вертикального вала, не по центру він. То виходить, плече ножа, воно в стороні. Отак він ходить, оцей ніж. І відповідно, відносно мотоблока, отакі відбуваються рухи. Тобто мотоблок постійно зносить в одну сторону. Його потрібно, кроме того, що теліпає в сторони, його ще потрібно постійно поправляти. Тобто з цією копалкою по рядках мотоблок сам не копає зовсім. Так що, друзі, хто, можливо, надумав робити такі копалочки, я вам рекомендую переключитися на звичайні грохотні оті на самих блоках. Це просто, знаєте, як іномарочка, то працює вона, можна кинути той мотоблок по рядочку, він їде, грохот той шатає, обов'язково з активним ножом оцим підрізним. Це просто пісня. А отакі копалки, вони трошки з характером. Я вважаю, в неї є один вагомий такий великий плюс. Більше плюсів немає. Це те, що її просто і відносно неважко зробити. Вона проста. Конструкція в неї. Два вали, чотири підшипники, рама, ніж, прутики. Все. Ніяких сайлентблоків. Відповідно, ще є цей кривошипний такий механізм. Мені люди на почту присилали відео, де робили аналогічну таку модель, але оцей вал, він у них стоїть по центру. І ніж, він рухається в обидві сторони на однакову відстань. Тобто, якби коливання в сторони осталися, а мотоблок можна опускати по прямій. Копалка ця зроблена так само, як у мене до моторсіча, але через цепний привод. Тобто, оцей вал стоїть посередині, вал, який від двома мотоблока, стоїть шестерня, сюди цеп, тут ще один вал, і оцей ексцентрик стоїть в стороні. Ну і плюс ще з лівої сторони отут стоїть стойка. Тобто оця вся рамка, вона закольцована. Вона така жорстче, мені така конструкція якби більш подобається, ніж оця, що у мене. Значить, на два агрегата у мене тільки одна пара коліс із стойками. Бачите, вона зараз ця копалка без них, без коліс. Колеса стоять на моєму саморобному картопляному комбайні. Бачите, трошки вони вже підпустили зазаму, треба підкачати. Я їх постійно міняв то на копачку до мотоблока, то на цей комбайн переставляв місцями, і так воно трошки незручно. Значить, на комбайні я їх тут і залишу, будуть вони на постоянній основі до нього прикріплені, а на мотоблок візьмемо із цієї тракторної копалки, також вона саморобна, на два грохота з боковим викидом картоплі. Трошки я на неї розсердився, на цю копалку, не так вона працює, як мені хотілося, будемо доробляти її. Ось такі стоять металеві колеса в неї позаду. Копалка ця до трактора, вона дуже важка, опора тільки позаду і все. Передня частина на навіски на тракторні висить, тобто дуже велика нагрузка на оці колеса. Вони затонкі і провалюються в землю. А як провалюються в землю, то значить копалка відповідно глибше сідає, йде, заривається. Робота мені це зовсім не сподобалася. Я їх зніму, ті колеса поставлю на мотоблок, а сюди потім будемо щось думати. Так, знімаємо металеві колеса з великої копалки, переварюємо, переставляємо на маленьку копалку і потім копаємо 40-денку мотоблоком.
Так, я оце сижу і думаю. Я хотів оці опорні колеса ставити ось сюди на старі міста. Зрізати ці кронштейни, поставити сюди більші, бо тут на 25, а тут на 30. Але згадав, що минулого року мені дуже хотілося ці опорні колеса ставити аж тут позаду. Так, оце в нас тут така картошка, 40-денка, було тут їх, мабуть, 10 рядків. В общем, половину ми вже викопали, з'їли, а 4, тут навіть з половиною осталося. І ми сьогодні протестуємо таку копалку качиний хвіст на широкій базі. База міжколесна, міжосьова, скажімо так, не міжколесна, а міжосьова. Тобто між картоплею і мотоблоком вона збільшена. Я думаю, що тепер воно... І тима, як ото виставив я приблизно ці колеса. Зараз подивимося, як вона буде йти на глибину. Ну і потім вже будемо дивитись, що тут. Копаю я на блокіровки. Тут тоді стабільніше йде. Трошки нижче, бо ріже, бачу. Бачите, така картоплина. А перерізало. Її треба пустити, щоб ці задні кінці йшли отак прямо по землі. Ну, це я так регулюю, щоб вони отак прямо по землі. Ну, що сказати, небо і земля, взагалі. Я трошки поправимо тут оцю картоплю. Ну, бачите, трошки не срізаної, але вона садилася під лопату.
глибоко, я там сантиметрів, мабуть, більше 10 закопував. Так що, якщо садити звичайною сажалкою мотоблочною, то буде клас. Взагалі, по-другому вона йде. Зараз ще попробуємо прицепити маховик, а вірніше вантаж. Зараз ще почепимо є там 12 кілограм, маховик у мене, той, що я на арпал колись встановив. І я думаю, воно буде ще комфортніше. У мене тут лежали колись тракторні грузи по 25 кілограм, але вони зайняті. Я думаю, цього буде достатньо. Так, поїхали. Ні, не поїхали. Красота. Ну, він сам іде. Дивіться. Трошки зносить, але не так, як було раніше.
Різаний звір, літав, так. Так, ну що, друзі, самі бачите, як воно получається. Получається прикольно, я вам скажу. Набагато краще вона працює, чим в тому варіанті, що раніше була. Тобто оця довга база дає свої результати. Мотоблок набагато, як по рельсах він йде. Тобто стабільно воно держить задні колеса. Звичайно, осталися ці коливання, нікуди від цього не дінеться, скільки ви сюди тих грузів не чіпляли. От. Але оце останеться. Копалка та, що з горохотка, та, що в мене була раніше, вона вздовж мотоблока, оці коливання, і там нею набагато приємніше працювати, якщо зрівнювати оцю із цією, то тією, звичайно, набагато краще працювати. Але ця має право на життя, вона така в виробництві, скажімо так, буде простіша, а копає, робить свою роботу. По картоплі, дивіться, яка картопля, це 40-денка, отакі ось екземпляри, бачите, в кулак. От. Оце, що ми викопали, ми посадимо на той год, половину дамо батькам. Ну, ми як, ми її садимо там рядочків 10, небагато. Половину ми з'їдаємо до того часу, доки не появиться звичайна картопля, ця, що основна. А ця така, вона бистренько росте. До речі, вона не цвіте чомусь. Не знаю, чому такий сорт. Можливо, хто знає, напишіть. Так що, отаке сьогодні відео вийшло. Кому було корисним, ставте ваші пальці. Пишіть ваші коментарі. Миру вам, здоров'ячка і всього найкращого. Всім пока.